Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль. У студії для вас працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Протоколи із результатами голосування до Центральної виборчої комісії передали комісії 163-го і 166-го округів Тернопільщини. Сьогодні в Тернополі перший день міжнародного музичного фестивалю «Файне місто». 10 тернопільських спортсменів беруть участь у чемпіонаті України з легкої атлетики у Луцьку. Протоколи із мокрими печатками до Центральної виборчої комісії сьогодні передали представники окружних комісій номер 163 з Тернополя і номер 166 з Теребовлі, повідомили їхні голови Юрій Гумен і Михайло Пласконь. Голова 166 округу Михайло Пласконь перед членами Центральної виборчої комісії зачитує результати парламентських виборів в окрузі. Там проголосували понад 90 тисяч виборців. У Тернополі на 163-му окрузі проголосували понад 80 тисяч виборців, каже член комісії Наталія Пікіна. В нашому окрузі є 85 дільниць, спрацювали всі гарно. Були деякі уточнення по протоколах, єдине просто по граматиці, десь помилилися буквою, не Танчук, Танчак, ну такі дрібниці, але які не приймаються в ЦВК, зауваження будуть. Тому виправляли люди, переписували такі протоколи. Підрахунок голосів і обробка у нас зайняла часу до 22 числа, 22 липня. 20-ї години вечора, тому що є два округи багатомандатний і одномандатний, і тому було 170 протоколів, треба було обробити. З трьох інших окружних виборчих комісій Тернопільщини протоколи з мокрими печатками до Центрвиборчкому здали у середу, 24 липня, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. За його словами, сьогодні ЦВК опрацювала 100% електронних протоколів із 199 округів. Результати голосування за партії такі. «Слуга народу» набирає 43,16%, «Опозиційна платформа за життя» 13,5%, «Батьківщина» 8,18%, партія «Європейська солідарність» набрала 8,10% і партія «Голос» 5,82%. Відповідно, за партійними списками до парламенту проходить 225 депутатів, за мажоритарною системою 199, загалом 254 депутати. Від партії «Слуга народу», від опозиційного блоку проходять 43 депутати, 26 від «Батьківщини», від «Європейської солідарності» 25 депутатів, від партії «Голос» 20 і від інших партій 10 осіб. Тернопільщину у Верховній Раді представлятимуть 6 депутатів. За списком від партії «Слуга народу» прийшла Людмила Марченко. За мажоритарною системою обрали самовисуванців Івана Чайківського і Миколу Люшніка, а також Андрія Богданця, Ігора Васильєва, Володимира Гевка. Їх висунула партія «Слуга народу». Згідно із календарем виборів, Центральна виборча комісія має оприлюднити новий склад парламенту не пізніше 5 серпня. До 9 вересня має бути перше засідання парламенту. До складу Верховної Ради України входять 450 депутатів, які обираються шляхом загального таємного голосування громадян. Половина депутатів обирали в багатомандатному виборчому окрузі за списками від партій, ще половина – за мажоритарною системою. Цього року обирали депутатів за списком із 22 партій. По мажоритарних списках в Україні балотувалися 3220 кандидатів у депутати. На Тернопільщині в 5 округах обирали із 68 мажоритарників, повідомила голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. У Тернополі перший день міжнародного музичного фестивалю «Файне місто». На ньому задіяні 7 основних сцен. Співорганізатор Максим Черкашин розповів, що до опівночі на «Файному» виступатимуть рок-виконавці, поп-гурти, кавер-групи і діджеї. Фестиваль відбувається на Тернопільському іподромі. Кореспондент Тарас Бурак дізнавався, як облаштували цю територію для відвідувачів і учасників «Файного міста». Анастасія Вовк приїхала з Бережан, ділиться враженнями. Сьогодні ми ходили в душ, і дуже нам важко дотягатися до цієї штучки, де переключати воду.
Ми не дотягаємося просто. Дівчата, і треба було просити хлопців, щоб нам просто включили душ. Я взагалі перший раз на фестивалі, бо раніше якось так не співпадало мені з роботою. Взагалі враження круті. Організація, колективи, звук і взагалі територія дуже круто. І мені подобається. Тарас Рудакевич на фестиваль прийшов з сім'єю. Атракціони, які не дуже внушають довіру, щоб на них можна було дитину покатати. Ну, в принципі, для дітей тут таких розваг я не побачив. Тому, я думаю, за це трохи можна мінуснути фестивалю. Ну, а так в загальному враження нормальні. Назар Воробецький – особа з інвалідністю першої групи. На фестиваль приїхав з Теребовлі. Мені краще, бо я на електроскутері, а колега на колясці, і трошки йому важко пересуватися, бо дорога польова. І трошки, якби не волонтери, то саме тут ради собі не дав. Координатор проєкту громадського об'єднання «Файне.ua» Юрій Кулик розповів, як облаштували інфраструктуру фестивалю для осіб з інвалідністю. На цій території, знову-таки, є вже забезпечено частково. Це спеціальні доріжки для пересування і подіум, на якому ми зараз стоїмо, щоб було якісно дивитися цим людям концерти на відкритій сцені. Вже 40 людей у нас є в списках, які мають бажання або які вже відвідали цей фестиваль. Співорганізатор фестивалю Максим Черкашин розповів про соціальну складову фестивалю. Відрізняємось від попередніх років тим, що в нас є дуже акцентована соціальна складова. Позаду мене ви можете бачити центр науки, ви можете бачити Global Village. Це таке величезне селище культур. Цього року в нас є ціла алея громадських організацій, є в нас психологічні ігри. Тобто ми наповнили дуже великою складовою соціальною. В кожному заході є недоліки, особливо такого масштабу. Але ми намагаємося їх одразу вирішити, якщо такі трапляються, і слухати наших гостей, тому що вони дають найкращий зворотній зв'язок. Триватиме фестиваль до 28 липня. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. Вперше міжнародний музичний фестиваль «Файне місто» в Тернополі організували в парку Шевченка у 2013 році, повідомила Мар'яна Зварич. За її словами, цьогоріч очікують більше 15 тисяч відвідувачів дійства. Тернопільські спортсмени беруть участь у чемпіонаті України з легкої атлетики, який триває у Луцьку. Сьогодні у вечірній програмі у метанні списа змагаються Олександр Шелівський та Іван Панасюк. У бігу на 800 метрів Руслан і Назарій Даньківи. Потрійний стрибок здійснюватимуть Дмитро Чернота і Сергій Крук. І у стрибках у висоту змагається тернополянка Христина Стефанишина. Про це нам повідомила тренерка наших спортсменів Ольга Стефанишин. Загалом участь у чемпіонаті беруть команди з різних областей України. Всього 460 осіб. Як вони змагалися сьогодні, наша колега із Луцька розповість. Переможцем з метання молоту серед чоловіків із результатом 72 метри 65 сантиметрів став Сергій Перевозніков, який представляє команду Закарпатської області. Вітаю. Дякую. Можна краще? Так, да, можна краще, результат. Але перше місце – це вже є, вже в команді. Взагалі, народився в Дніпрі. Я народився в Дніпрі, а півроку тому перейшов у Закарпатську область. Метанням займаюся 10 років. Цього разу я не дуже задоволений своїм виступом. Але для відбору на чемпіонат Європи тут не було настільки важливо, скільки метрів. Головне, щоб був кращий результат – перше місце. І мені вдалося його виграти. Перше місце – Перевозніков, 72-65. У нас небагато приїхало, у нас приїхало всього 4 учасника в команді. Але один із наших надій – це був Сергій, який вже має норматив на чемпіонат світу в Дохі, виконав зараз на змаганнях у Конча-Заспі і тут мав підтвердити цей норматив, трошки не вдалося. Але перше місце і попав у команду збірну України, яка буквально от за 2 тижні поїде на командний чемпіонат Європи у Бидгощ, Польщу. Так що ми раді цьому. Про результати метання серед жінок розповіла майстер спорту міжнародного класу, учасниця 3 Олімпійських ігор Ірина Новожилова. Мій результат сьогодні не дуже хороший. Мій результат сьогодні не дуже хороший. А от Іра Климець, волинянка, сьогодні показала результат 72 метри. Це на сьогоднішній день топ. Тобто вона входить в десятку світову, і ми за нею вболіваємо. Я також, як досвідчений боєць, всі тягнемося в район 72-73 метри.
Основне завдання цих змагань – це відбір на командний чемпіонат Європи, що відбудеться в місті Бидгощі буквально через півтори неділі, 7-11 серпня. Тобто і в нас, як сказав старший тренер збірної команди Ярослав Володимирович, що відбирається по першому місцю на чемпіонаті, командному чемпіонаті України у вас, і формується команда. Завдання, чесно скажу, виступити там дуже відповідально, бо наша збірна команда вже деякі останні роки входить в десятку лідерів. Нагадаю, чемпіонат України з легкої атлетики розпочався в Луцьку вчора. У перший змагальний день результати тернополян були такими. Олександр Шилівський серед молоді здобув другий результат зі штовхання ядра на 16 метрів 96 сантиметрів. Також срібну нагороду серед молоді отримав Владислав Кравчук з бігу на 3 тисячі метрів з перешкодами. Цю дистанцію він подолав за 9 хвилин 27 секунд. Сергій Крук серед дорослих – четвертий зі стрибків у довжину. Його результат – 7 метрів 25 сантиметрів. Руслан Даньків став шостим у бігу на 1500 метрів. Його результат – 3 хвилини 54 секунди. І Русаліна Поворознюк посіла друге місце зі спортивної ходьби. Дівчина пройшла 5 кілометрів за 22 хвилини 58 секунд. Сьогодні – завершальний день чемпіонату, повідомила тренерка тернополян Ольга Стефанишин. Двоє велосипедистів Юрій Щербань та Артем Авдолян сьогодні змагалися у груповій гонці чемпіонату України на 100 кілометрів серед юніорів на Вінниччині. Дистанцію вони проїхали за 2 години 13 хвилин, повідомила суддя змагань Галина Федорович. Зараз на відео ви бачите, як вони стартували. Завтра спортсмени у груповій гонці долатимуть дистанцію 125 кілометрів, після чого за результатами трьох перегонів судді визначатимуть переможців відкритого чемпіонату України з велосипедного спорту на шосе. Нагадаю, змагання стартували вчора з індивідуальної гонки на дистанції 15 кілометрів. Тернополянин Юрій Щербань серед 54 учасників приїхав 14-м, тернополянин Артем Авдолян – 34-м. Загалом у чемпіонаті України беруть участь 140 спортсменів. Змагаються вони у чотирьох категоріях – чоловіки, жінки, юніори і юніорки. Триватимуть велоперегони до 28 липня, повідомив організатор змагань Костянтин Пастернак. І зараз студентська футбольна команда «Тернопіль-Педуніверситет» грає з турецькою командою у півфіналі Чемпіонату Європи серед студентських команд. Змагання відбувається у столиці Іспанії, в Мадриді. За кілька хвилин завершиться другий тайм. Наразі рахунок 2-0 на користь тернопільських футболістів. На 5-й і 15-й хвилинах голи у ворота суперників забив Юрій Заставецький. З яким рахунком завершиться другий тайм, ми повідомимо вам у наступному випуску новин. Також цю інформацію ви зможете знайти на нашій Фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». Нагадаю, вчора у заключному поєдинку групового етапу тернопільські футболісти з рахунком 2-0 перемогли команду з Норвегії, повідомив тренер тернополян Василь Івагеш. За його словами, 2 голи у ворота суперників забив нападник Ігор Гатала. Крім цього, у груповому етапі тернополяни здобули ще 2 перемоги. З рахунком 2-1 вони перемогли іспанську команду, з рахунком 2-0 – студентів з Нідерландів. І ще один матч з командою Інституту технологій Карлсруе з Німеччини. Вони зіграли в нічию. Рахунок цього матчу – 1-1. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 20:30. Побачимось.